Двічі поспіль, збираючись на позачергову сесію, депутати Смілянської міськради не змогли проголосувати бюджетні питання. А це й зарплата медикам, і виділення коштів на виконання певних робіт. Вкотре каменем спотикання під час перерозподілу бюджетних коштів стало виділення 30 тисяч гривень на виготовлення документації для молодіжного арт-центру. Із-за політичної заангажованості у нас не можуть пройти жодне питання на цій сесії, абсолютно. Тобто, із-за того, що пан Федоренко, це Подой з Борівського, і інша його коаліція відмовляється голосувати питання арт-центру. Ми також не можуть проголосувати питання виділення коштів субвенції 4,5 мільйони. Чому депутати не можуть підтримати наступні рішення? Тому що це останній шанс виділення коштів на центр особічного розвитку молоді в нашому місті. І це є дуже важливе питання для нашого міста. Депутат Смілянської міськради Роман Хоменко згодився прокоментувати позицію фракції, яку очолює, адже вони голосували питання в цілому і не підтримали пояснювальну записку після виключення з неї питання арт-центру. Намагаються залучити якісь кошти в місто, а саме молодь проактивно, да? І тут їм цього зробити не дають. Ніяких інших способів повлияти на цю ситуацію просто немає. Виходить так, що частина депутатів, на чолі з колишнім секретарем міської ради, прикриваючись питанням виділення коштів там або погодження субвенції, да, на медичної, просто лобіює відсторонення цього питання по арт-простору для того, щоб це питання не пройшло. Тому що мотивів я не розумію, але просто молодь намагаються ігнорувати. Вони пояснити свою позицію не можуть. Це видно по бюджетній комісії, це видно по сесії. На чолі з секретарем, який маніпулюючи підміною поняття, розуміємо, да? 4,5 мільйони – це субвенція медична і 30 тисяч коштів на дооплату проєкту для участі в ДФРР для залучення мільйону гривень на Смілу. Вага питань зовсім різна. Я дуже надіюсь на те, що депутати прийдуть до позитивної думки і таки підтримують ці 30 тисяч на фоні цієї субвенції.